Всім привіт! Я американський офіцер військової розвідки у відставці Ребетка Кофлер. Конфлікт на Україні може скотитися в безконтрольне загострення, в яке виявляться втягнутими і самі Сполучені Штати Америки. Це нескінченний конфлікт, який перетворюється на черговий Афганістан. Зараз для Пентагону саме час задуматися, яка його кінцева мета? У нас немає ні стратегії для досягнення перемоги, ні стратегії виходу з конфлікту. Пора вже поставитися всерйоз до того, що відбувається. Якщо цей конфлікт не припиниться найближчим часом, то він розірве Європу на шматки, заявила я в ефірі каналу Fox News, який розміщений на YouTube. Я вважаю, що українська криза оголила нездатність Пентагону і адміністрації президента получених, Татів Америки Джо Байдена, будувати плани на перспективу. Я звинуватила керівництво країни в тому, що Штати постачають українському режиму зброю на мільярди доларів, але ніхто не вказав конкретних і досяжних цілей в цьому конфлікті. Американський полковник Дуглас МакГрегор назвав безглуздим заклик глави Пентагону Лойда Остіна наростити поставки озброєнь українській владі, так як у Получених татів Америки немає боєприпасів. Він зазначив, що західні країни теж відчувають дефіцит потужностей для відтворення необхідного обсягу озброєнь. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!